Параграф 20. Московська держава. Початок правління Івана IV. В історії Московського царства 16 століття можна назвати добою Івана IV Грозного. У цей період відбувалося становлення абсолютної монархії у вигляді самодержавства, нічим не обмеженої влади царя. Самодержавство затверджувалося в запеклій боротьбі проти боярства. У цьому протистоянні царі спиралися на дворянство, яке отримувало землі лише за умови несення служби государю. Опорою царської влади була православна церква, яка проголошувала ідею божественного походження царської влади. У роки правління Василія III було завершено об'єднання Московського царства. Воно стало найбільшою за розмірами державою світу. Після смерті Василія III московський престол посів його трирічний син Іван IV. Фактично влада в країні перейшла до конкуруючих боярських угруповань. Боротьба між ними вплинула на характер майбутнього царя. Боярське свавілля тривало до 1547 року, коли Іван IV вінчався на царство. Ситуація в країні вимагала рішучих заходів для встановлення миру між боярською аристократією та дворянами. Іван IV створив вибрану раду, до якої входили представники дворян церкви бояр. Вона розробляла проекти реформ, які мали зміцнити державу та посилити владу царя. Реформи Івана IV Реформи започаткували рішення Земського собору. У 1550 році було затверджено новий судебник збірник законів, який посилив централізацію державного управління. Він обмежував владу намісників, звільняв дворян від їхнього суду. Судебник підтвердив право переходу селян від одного до іншого господаря один раз на рік у Юр'їв день. Але збільшив суму, яку селяни мали сплачувати попередньому власнику. Виникли нові органи Центрального державного управління, прикази. У них зосереджувалося управління окремими галузями економіки і політики. Керівників приказів призначав цар. У 1556 році вибрана рада ліквідувала систему кормлінь, за якою місцеві жителі отримували намісника і створила місцеве самоврядування з виборних людей, які призначалися з дворян. Було здійснено військову реформу, створювалася. Піше стрілецьке військо, і вибрана тисяча царська гвардія із дворян. Вони стали особистою охороною царя. Відтоді цар не залежав від боярського ополчення. У 1556 році було видано уложення про службу, згідно з яким і для дворян-поміщиків, і для бояр-вочинників запроваджувалась обов'язкова військова служба терміном 15 років. Занесення служби належала платня. загалом реформи 50-х років 16-го століття зміцнили владу царя, ослабили боярство і посилили значення дворянства московському царстві. Також здійснення реформ привело до зміцнення в житті московської держави рис, притаманних східним цивілізаціям. Опричнина. у 1558 році цар Іван IV розпочав Лівонську війну за вихід до Балтійського моря. Однак після перших перемог московські війська почали відступати, а полководець князь Андрій Курбський перейшов на бік противника. Цар Іван IV, якого прозвали Грозним, усюди вбачав зраду карав винних і невинних. Із 1564 року у московському царстві становилася опричнина, що в 14-15 столітті означала особливі володіння, виділені в користування членам великокнязівського роду. Сутність опричнини полягала в тому, що Іван IV Грозний, налякавши жителів Москви своїм раптовим відбуттям до Олександрівської Слободи, розпочав масові репресії, страти, земельні конфіскації, придушуючи опір тих, хто заважав його на обмеженій владі. Цар отримував у володіння частину земель, опричнину, решта земель земщина належала боярам. Опричнина постійно зростала за рахунок приєднання нових земель земщини. Опричне військо вбивало тисячі людей по всій країні. Лише в Москві Іван Грозний стратив нібито за зраду 120 бояр і митрополита. Така сама доля спіткала і міста Новгород-Клин Твер. У 1577 році цар раптово заборонив опричнину. Стратив багатьох опричників і навіть заборонив про неї згадувати. Однак цареві опричнина принесла велику користь. Завдяки їй Іван Грозний посилив свою владу, остаточно знищив боярську опозицію. Опричнена система заходів репресії, страти, конфіскація земель, які здійснював у московській державі в 16 столітті цар Іван IV із метою зміцнення царської влади. Сучасники іноземці вважали, що жертвами опричнини стали понад 10 тисяч осіб. Цікавим свідченням про страти тих часів стали синодики, списки напоминання, які розсилав Іван IV до монастирів напоминання душ страчених. За підрахунками істориків, кількість осіб, згаданих у тих синодиках, побожним Іваном IV перевищувала 4 тисячі. Ці списки стали справжньою книгою пам'яті тих лихоліть. Зовнішня політика Івана IV Зовнішня політика Московської держави за Івана IV набула завойовницького характеру. Війни, що велися майже безперервно, мали збільшити територію московської держави за рахунок земель сусідніх країн. Така риса була характерна для зовнішньої політики багатьох тогочасних держав. Для московської держави об'єктом завоювань і колонізації стали сусідні території. Особливістю московської держави було те, що ядро її території, яке сформувалося до 16 століття, перебувало осторонь світових торговельних шляхів. На заході такі шляхи контролювали Швеція, Литва і Польща, на сході та півдні Кримське, Астраханське і Казанське ханство. У результаті війни 1548-1552 років було підкорено Казанське ханство за наказом Івана IV його жителів, які не хотіли коритися, винищували або відправляли до московської держави, де насильно навертали у православ'я або страчували. У 1556 році Іван IV без бою здобув Астраханське ханство. Так він отримав можливість контролювати багатий волзький торговельний шлях. А згодом Іван IV розпочав війну проти Кримського ханства, яка не мала успіху. Кримський хан у 1571 році захопив і спалив Москву. Тоді Іван IV спрямував свою завойовницьку політику на захід. Територіальні зазіхання московської держави поширювалися на землі Балтії, що перебувала під владою лівонського ордену. Розпочалася Лівонська війна, 1558-1583 роки за вихід до Балтійського моря. На захист Лівоні виступили Литва, Польща, Швеція і Данія. Тривала війна закінчилася для московської держави повною поразкою. Іншим об'єктом загарбницької політики став Сибір. У 1582 році почалося завоювання Сибірського ханства. Зацікавлені в підкоренні цих земель купці Строганови з дозволу Івана IV найняли загін волзьких козаків отамана Єрмака. За козаками на завойовані землі вирушили купці, ремісники, селяни-утікачі. За ними рухалися царські війська і чиновники. Колонізація Сибіру тривала протягом століття і завершилася наприкінці 17 століття. Результатами завойовницької зовнішньої політики Московської держави в 16 столітті стало значне збільшення її територій за рахунок земель на сході, поразка в боротьбі за вихід до Балтійського моря і виснаження сил держави в майже неперервних війнах. Смутні часи на початку XVII століття Московську державу охопила криза, що увійшла в історію як смутні часи 1598-1613 роки. Тоді Московська держава була на межі загибелі після смерті Івана IV престол посів бідний на розум його син Федір. Уся влада зосередилася в руках боярина Бориса Годунова, із сестрою якого цар Федір був одружений, продовжуючи політику Івана IV, Борис Годунов суворо розправився з ворожими йому представниками боярської знаті, спираючись на широкі кола дворянства. У 1591 році за нез'ясованих обставин в Угличі помер спадкоємець московського престолу, останній син Івана IV, царевич Дмитрій. За офіційним повідомленням, царевич під час гри впав на ніж і заколовся. Однак ширилися чутки, що його було вбито за наказом Годунова. У 1598 році помер і цар Федір. Він не мав спадкоємців, і з його смертю припинилася давня династія Рюриковичів у московській державі. Почався перший період смутних часів дуба династичної кризи. Завдяки підтримці дворянства новим царем на Земському соборі було обрано Бориса Годунова. Він опікувався розвитком ремесла і торгівлі, розгорнув будівництво нових міст у Поволжі. Проте під час голоду 1601-1603 років влада виявилася неспроможною змінити ситуацію на краще, хоча і організувала роздачу хліба голодним. З усіх боків лунали звинувачення на адресу Годунова, який невдовзі несподівано помер. Тоді Московську державу охопив другий етап кризи соціальний. Напруження в суспільстві переросло в громадську війну між силами, що прагнули захопити владу в державі. У той самий час з'явилася людина, яка оголосила себе врятованим від смерті сином Івана IV Дмитрієм, оскільки, на думку більшості, він був самозванцем, за ним закріпилося ім'я Лже Дмитрія Першого. Лже Дмитрія І підтримали незадоволені своїм становищем селяни, козаки, міщани і знать, яку не влаштовувало правління Бориса Годунова. Лже Дмитрій І спирався на допомогу польських магнатів, які сподівалися поширити свій вплив на Московію. Зібравши в Україні тисячну армію, більшу частину якої складали козаки, він рушив на Москву. Саме завдяки підтримці запорозьких козаків вже Дмитрій І захопив Москву та посів престол під ім'ям царя Дмитрія Івановича. Невдоволені правлінням нового царя бояри на чолі з Василієм Шуйським влаштували змову. У ніч на 16 травня 1606 року вже Дмитрія І було вбито. На Земському соборі новим царем обрали боярина Василія Шуйського. проте він не тільки не зумів припинити громадянську війну, а ще погіршив ситуацію. Невдоволені політикою Шуйського козаки, дворяни та селяни об'єдналися навколо воєводи царевича Дмитрія Івана Болотникова, який рушив із загонами на Москву. Повстанці спробували захопити місто. Але зазнали поразки. Шуйський жорстоко розправився з повсталими. У той самий час на Брянщині з'явився молодик, який оголосив, що він є царем Дмитрієм і дивом урятувався від змовників у Москві. Ким був новий самозванець, невідомо. У січні 1608 року лише Дмитрій II рушив на Москву. Московська держава виявилась розколотою. Одні території визнавали Василя Шуйського, інші самозванця. Громадянська війна спалахнула з новою силою. Захопити Москву Дмитрій II не зміг і влаштував у московському селі Тушино щось на зразок другої столиці держави. Цар Василій Шуйський зрозумів, що один самозванця не подолає, і покликав на допомогу шведів. Польський король Сігізмон III, який у той час воював проти Швеції, побачив у цьому посилення свого ворога і сам вторгся в московську державу. Сігузмун III розгромив московські війська біля села Клушина і рушив на Москву. Тим часом група Бояр примусила Василія Шуйського зректися влади. До часу обрання нового царя країною правила боярська дума із семи осіб, яку народ назвав семи боярщиною». Проте згодом бояри вирішили підписати угоду з поляками і відчинили їм браму Москви. Одночасно, із захопленням Москви, поляками північ країни окупували Шведи. Перед московською державою постала загроза втрати незалежності. На боротьбу проти інтервентів піднявся народ. Розпочався третій період кризи, національно визвольний національно-визвольний 1613 роки. Створювалися загони народного ополчення, які йшли визволяти Москву від поляків і відновлювати православну монархію. До першого ополчення приєдналася більшість дворян і козаків. Які підтримували раніше вже Дмитрія II. Проте перше ополчення зазнало поразки восени 1611 року з ініціативи земського старости Кузьми Мініна і князя Дмитрія Пожарського в нижньому Новгороді було створено друге ополчення, яке у жовтні 1612 року звільнило Москву. Отже, за смутних часів долю московської держави своїми рішучими діями вирішив її народ. Початок правління династії Романових, формування абсолютизму царя Олексія. У січні 1613 року в Москві зібрався земський собор, який одразу виніс рішення ніяких іноземних претендентів на московський престол не обирати. Найбільш прийнятною для всіх кандидатурою став 16-річний Михайло Федорович Романов, син митрополита Філарета Романова. Він започаткував правління московській державі династії Романових, що тривало понад 300 років. Новий цар першочерговим завданням вважав припинення війн із сусідами і відновлення розореної країни. У 1617 році він уклав. Столбовський мир, за яким московській державі повертався Новгород, але Швеція залишала за собою все узбережжя фінської затоки. У 1618 році Королевич Владислав знову спробував розпочати війну проти московської держави. За умовами перемір'я Московська держава змушена була віддати Польщі Смоленськ і Чернігово-Сівершину. У другій половині XVII століття в різних сферах політичного життя Московської держави відбувалися зміни, що свідчили про завершення формування абсолютної монархії у формі самодержавства. Уже сам титул царя Божою милістю, Великий Государ, цар і Великий князь усієї великої і малої Русі самодержець, підкреслював походження царської влади від Бога та її необмежений характер. Цей титул мав цар Олексій Михайлович. Засади абсолютизму були юридично закріплені у прийнятому в 1649 році збірнику законів соборному уложенні. Свідченням встановлення абсолютизму стало і зменшення ролі земських соборів. Вони стали поступатися в боярській думі, у якій усе більшу роль відігравали дворяни. Уложення остаточно перетворило селян на кріпаків, дозволило безстроково шукати селян утікачів і повертати їх господарям. Однак спокою нові закони не принесли. У другій половині 17 століття століття московській державі сталася найбільша за її історію кількість повстань селян і міщан. Перетворені на кріпаків селяни тікали на дон до козаків. Донські козаки були вільними людьми несли прикордонну службу. Уряд московської держави намагався не конфліктувати з ними. За звичаєм тих часів із Дону втікачів не видавали. Саме тут розпочалося найбільше в історії московської держави 17 століття повстання, яке очолив Степан Разін. Московська держава та Україна. У середині 17 століття на українських землях почалася національна визвольна війна проти Речі Посполитої. Під час війни на звільненій території було створено українську козацьку державу військо Запорозьке. Гетьман Богдан Хмельницький, який очолював її під час війни, налагоджував відносини з сусідніми державами, шукав допомоги в боротьбі із Річчю Посполитою. Олексій Михайлович розумів, що допомога Україні означатиме війну з Річчю Посполитою, із якою в 1634 році Москва підписала договір про вічний мир. Проте поступово ідея приєднання ставала все реальнішою. Земський собор, який відбувся 1 жовтня 1653 року у Москві, постановив розпочати війну проти Польщі та ухвалив рішення. Військо Запорозькі з містами землями прийняти під свою Государеву високу руку. 8 січня 1654 року у місті Переяславі відбулася рада, на якій більшість учасників своє ставлення до союзу Московською державою висловила так: Воліємо під царя східного православного. Проте, як показали наступні події, підписуючи договір. Кожна зі сторін вкладала в нього свій зміст. Московський цар вважав, що Україна стає залежною від нього, українці ж розраховували на широку державну автономію, близьку до незалежності. Основною метою війни з Польщею, яку розпочала після цього московська держава, було повернення земель, втрачених у смутні часи. В Україну було надіслано лише допоміжні сили, тоді як головна армія на чолі із царем влітку 1654 року розпочала облогу Смоленська. Унаслідок війни з Польщею Московська держава повернула землі, захоплені поляками в період смути. Проте для України. Андрусівське перемір'я 1667 року стало катастрофою. Її територію було розділено між Річчю Посполитою і Московською державою. Реформа патріарха Никона, церковний розкол. За смутних часів авторитет церкви значно зменшився. Більшість з духовенства розуміла необхідність реформи церковного життя. У 1652 році новим патріархом було обрано Никона, який розпочав реформування московської церкви. Необхідність цієї реформи була пов'язана з тим, що приєднавши українські землі, московський цар у майбутньому розраховував об'єднати під своєю владою решту православних народів Східної Європи та Балкан. Для створення такої імперії необхідна була релігійна єдність. Проте московські обряди значно відрізнялися від поширених у всьому православному світі. З'ясувавши відмінності московського обряду від грецького, Никон рішуче став на бік греків і наказав усім віруючим хреститися трьома перстами, а не двома, як звикли в московській державі. Було також скорочено обряд хрещення і покути, заборонено ікони, написані не у візантійському, а в західноєвропейському стилі. Никон здійснював зміни поспіхом, самовладно вимагав від усіх негайно відмовитися від старих обрядів. Це ображало прихильників старих традицій. Чимало московських духовних осіб виступило проти нововедень. Тих, хто підтримував старі обряди, очолив протопіп Авакум. Його прихильники утворили старообрядський напрямок у православній церкві. За закликами протопопа Авакума тисячі людей тікали до лісів, утворювали там старообрядські громади, щоб жити у своїй старій вірі. Тим часом патріарх Никон став висувати претензії на вищу духовну владу, які мала коритися свіцька. Погодиться із цим Олексій Михайлович не міг. Розпочалась виснажлива боротьба царя з патріархом. Вісім років знадобилося Олексію Михайловичу для того, щоб позбавити Никона сану патріарха. Головним захисником церковної реформи було проголошено царя, а всіх супротивників реформи піддано анафемі і віддано під суд. У 1682 році. Після довгих років заслання і поневірянь протопопа Авакума спалили на вогнищі. Унаслідок боротьби, що розгорнулася між світською та духовною владою у другій половині XVII століття в московській державі царська влада зберегла і підтвердила свій абсолютний характер: Культура Московської держави. У XVI столітті в культурі московської держави завершився період середньовіччя, і почалося становлення нової культури. У 50-ті роки 16-го століття у Москві в будинку одного з керівників вибраної ради було створено першу друкарню. Ім'я друкаря цих книг невідомо, але доведено, що книги семи назв вийшли там друком протягом 1553-1565 років. Звісно. Цих книг не вистачало, тому на початку 60-х років, в 16 столітті, було створено нову державну друкарню, яку очолили Іван Федоров Федорович і Петро Пстиславець. 11 вересня 1564 року. Вони випустили першу точно датовану московську друковану книгу апостол. Через рік вийшов часовник. Обидві книги мали церковно-релігійний зміст, але незважаючи на це, діяльність друкарів викликала незадоволення насамперед у церкви. Проте за першу половину XVII століття московській державі було видано понад 200 назв книжок переважно церковного змісту. Поява друкованих книжок сприяла поширенню освіти і наукових знань. У XVII столітті робилися спроби створити в московській державі постійно діючий вищий навчальний заклад. У Москві в 1687 році було відкрите училище, у якому випускники Падуанського університету в Італії викладали деякі світські науки, арифметику, риторику та інше. Згодом на основі цього училища було створено слов'яно-греко-Латинську академію. У 16-17 століттях московській державі ідеали європейського відродження поширення не набули. У мистецтві розвивалися традиційні стилі, хоч у них з'явилися і деякі нові риси. До початку 16 століття московський кремль втратив значення військової фортеці і перетворився на символ царського самодержавства, центр московської держави. Московський архітектор Бажен Агурцов разом з англійським майстром звів Спаську вежу Кремля в її сучасному вигляді. Вежа стала парадним в'їздом. На ній встановили годинники з курантами, щоб відбивали кожну годину. Вершиною архітектурного мистецтва став Покровський собор у Москві на Красній площі, споруджений на честь перемоги над Казанським ханством. Собор, відомий під назвою храм Василія Блаженого, складається з дев'яти окремих храмів, поєднаних внутрішніми переходами. Жодна вежа цих храмів не повторює одна одну, але водночас утворює єдине ціле. У живописі домінував іконопис у традиціях минулих віків, проте святим ликам почали надавати рис живих людей, співчуття скорботи. Новим явищем стало писання портретів. Найвідомішим автором портретів того часу був художник Симон Ушаков. Головною тенденцією розвитку живопису в московській державі XVII століття стало набуття ним світського характеру, хоча церковний вплив залишався панівним. Висновки період 16 17 століття мав важливе значення в історії московської держави. Правління царя Івана IV Грозного заклало підвалини самодержавства. Зміна династії, яка супроводжувалася смутними часами, дещо загальмувала розвиток московської держави. Затвердження династії Романових спричинило її затвердження самодержавної форми правління. У 16-17 століттях відбулося значне територіальне зростання московської держави.